великим сумом і повагою згадаємо їх імена. Старший сержант Кривенко Валерій Володимирович, 1967 року народження, заступник командира бойової машини, командир відділення механізованого батальйону, загинув 5 серпня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу з боку країни-агресора в місті Мар'янка Донецької області. Солдат Шапочка Ігор Ігорович, 1992 року народження, гранатометник 1-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону, помер 28 липня 2022 року внаслідок поранень, несумісних з життям, поблизу населеного пункту Довга Балка Костянтинівського району Донецької області. Солдат Сівцов Володимир Іванович, 1973 року народження, майстер ремонтної майстерні артилерійського озброєння ремонтно-відновлюваного батальйону військової частини А4007. 9 серпня 2022 року під час виконання службових обов'язків по захисту нашої батьківщини помер в лікарні міста Дніпро в результаті різкого погіршення стану здоров'я.